Вечір добрий усім глядачам телеканалу «Аверс». Ну і що найперше усіх зі святом. Власне, маємо навіть таке подвійне свято. Одне із них – Михайла, а друге – День гідності та свободи. Сьогодні будемо говорити про те, як змінилися українці, як змінилася Україна. За цей період беремо 2004 рік та 13-й злам 14-го року. Ну і, зрештою, у цій студії людина, яка була на обидвох майданах. І будемо говорити, спілкуватися саме із нею. Це Юрій Поліщук, заступник голови обласної ради, ну і учасник обидвох майданів – Революції Гідності і Помаранчевої Революції. Доброго вечора. Добрий вечір. Ну і нагадуємо усім, що вашу думку можна почути по той бік екрану за номером безкоштовним, яким завжди ми користуємося – 0800 21 20 70. Що думаєте ви, чи є це святом дійсно для України? І що сьогодні українці повинні, власне, робити для того, аби ті, хто стріляв наших хлопців на Майдані, були покараними? І що зробила для цього тодішня влада і нинішня? Власне, мені було б цікаво почути вашу думку, тож доєднуйтеся. Півгодини будемо мати цього ефіру. Пане Юрію, зверталася до людей і до вас, чи є дійсно це святом для України? Як ви це розцінюєте? Ну, я розцінюю насамперед це як дуже велике свято, тому що в часи незалежності мати такі події, коли дійсно перетворюється фактично народ на націю в такі часи, я думаю, що це дуже важливі взагалі події, коли ми можемо чітко сказати, що в нашого народу, в нашої держави є майбутнє. Тому що коли в такому, знаєте, єдиному пориві, масово, ну, без будь-якої підготовки люди можуть вийти на вулицю, відстояти свої права, це свідчить, напевно, про зародження громадянського суспільства, про те, що ми дійсно маємо велике майбутнє, як великий європейський народ. Ну, от, зрештою, ви сьогодні повернулися теж з одного такого історичного місця, яке має дуже глибоку історію. Це місто Берестечко. Ви там були з нагоди саме цього Дня Свободи і Гідності. Що там? Власне, десь далеко від обласного центру. Чи відчувається цей дух і ця святковість там? Знаєте, в нашому славному містечку, от сьогодні я і довідався, що фактично в цей день щороку десь от відбуваються якісь події. Чи це відкриття будинку культури, чи так, як сьогодні, зокрема, це в цьому будинку культури, до речі, вони його дуже гарно назвали, центром національної пам'яті, історії і культури. От відбулося відкриття, перенесення, оновлення краєзнавчого музею. От. І приурочили, до речі, саме до цієї дати, звичайно, так підібрали, так? Так, і приурочили до цієї дати. Більше того, там дуже таке гарне місце займає саме експозиція, яка і присвячена сьогоднішньому дню, тобто і Революції Гідності, і антитерористичній операції. І взагалі я хотів би відмітити, я от сьогодні був так дуже гарно вражений, що це дійсно от музей такий, український музей, музей українства. От, тому дуже гарна подія. А, власне, якщо порівнювати з тим, що відбувалося в обласному центрі, тому що, власне, ми як медійники сьогодні це висвітлювали, але ось якогось відкриття, чогось десь там оновлення, наскільки мені відомо, такого не було. Було покладання квітів, те, що традиційно, так завжди. Знаєте, я на урочистостях, бо їхав Берестечко, цих не був, але сьогодні в 12-й годині ми з побратимами зібралися біля стели Героям Небесної Сотні, біля могили Мойсея, поклали квіти, відбулася невеличка панахіда. От, тобто ми вшанували пам'ять про своїх побратимів і всіх героїв Небесної Сотні. Знаєте, я про це святкування скажу таким чином, бо за останні роки, ну, знаєте як, це стало такою, ну, бо треба, в багатьох випадках, розумієте? Тому не завжди навіть от по різних районних центрах, містах навіть запрошують тих людей, які були учасниками. Тобто зручних запрошують, незручних не запрошують. І, ну, воно, знаєте, так перейшло в багатьох випадках в розряд таких буденних заходів.
Ви знаєте, ви навіть десь так вгадали мою інтуїцію. Мені сьогодні довелося побачити близько 3-ї години, коли збиралася поліція. І коли вони йшли, вийшли о 12-й годині, а поліція зібралася до стели на театральному майдані пізніше. І, власне, ви знаєте, спостерігаючи за цим, воно не викликало ось того, як ви кажете, піднесення, так? Бо так треба. Там були ті, хто треба, власне, і чомусь було таке відчуття. Власне, які відчуття виникли у наших людей сьогодні, було б цікаво почути, тому що ось навіть і Володимир Зеленський, дивилися сьогодні відео, де він підходить з дружиною, запалювали свічку. Власне, вони були якраз і на місцях розстрілу наших хлопців, героїв Небесної Сотні. Як такого музею досі в Києві немає, хоча минуло 6 років. Потрібен цей музей, на вашу думку, чи потрібні факти по розслідуванню, тому що він сказав, що і те дуже важливе. Як ви думаєте? Тому що це має відношення до поліції теж. Знаєте, частково. На мою думку, набагато важливіше людська пам'ять і взагалі таке гідне вшанування по всій державі цієї події. На мою думку, цю подію треба висвітлювати взагалі по школах і не тільки на виховних годинах. Це має бути в курсі історії чітко відображено. Саме на таких подіях ми маємо виховувати майбутніх українців, тобто саме ковати нашу майбутню націю, саме на таких подіях. Музей, він, звичайно, потрібний, але я думаю, що він і буде з часом. Якщо буде Україна, буде музей. От, але спочатку треба Революцію Гідності завершити до логічного закінчення. Знаєте, як правило, музеї коли вже вершать? Тоді, коли революція, яка задумувалась, вона має мати логічне завершення. Тобто ті всі гасла, ті всі вимоги, які були, вони мають бути відображені в реальному житті. Тому і тоді можна ставити крапку. Повірте, це для того, щоб вшанувати пам'ять полеглих наших героїв Небесної Сотні, захисників держави в цій війні, яка сьогодні ведеться, набагато важливіше зробити Україну такою, яку вони хотіли бачити. Мені здається, це був би найкращий музей. І найкраща пам'ять про них. Ну, але знову ж таки, до питання розслідувань, власне, тут є дуже багато моментів, тому що Генеральна прокуратура, яка цим займалася стільки часу, десь 2 томи зникло. Це про це сказав Рябошапка. Ну і друге, як такими справами вони тепер права займатися не мають, а тепер Державне бюро розслідувань, ДБР, буде займатися далі, продовжувати цю справу, розслідувати. Як ви дивитеся на цю ситуацію? Я дивлюся на цю ситуацію, що настільки незручна ця справа, якщо навіть і довести в Генеральній прокуратурі, пропадають тома справ. І той відділ розформували, і цього чоловіка звільнили. Знаєте, звільнили – це одне, це людина повинна понести серйозне покарання за те. От, а просто звільнили, можливо, це так і було задумано, що мали. Ну, взагалі, ви бачите, що за ці роки справа не тільки десь підходить до якогось завершення логічного, а навпаки, вона затягується, перекручується. Рябошапка той самий що сказав, що по доказах не дійшли навіть до організаторів-виконавців середньої ланки. Вже нема мови про тих організаторів, хто причетний саме до розстрілів. Тому, як на мене, бардак. Ну і зрештою, тут ще один момент, який говорить про хаос у цій справі, тому що ми знаємо, що з 12 листопада у нас було прийняття бюджету і збиралися депутати у Верховній Раді. І ось вони тоді не прийняли цю правку, згідно того, що ДБР має право перейняти усі повноваження від прокуратури щодо розслідувань. І тепер виходить, в період саме річниці Майдану ця справа заморожена до 3 грудня. Тобто це ще один факт, який це підтверджує. Це ще один факт, і нема гарантії, що і 3 грудня та правка буде внесена, і ті справи будуть передані. Тому, як на мене, і для нового генпрокурора ця справа також доволі незручна. Ну і ви знаєте, в нашій студії ми мали нагоду спілкуватися із батьками героїв Небесної Сотні, власне, і з тими людьми, які займаються цими справами. Є навіть представники, навіть окрема є громадська організація. Вони говорять, що це може тягнутися десятками років. Що саме найгірше, що вони можуть вже настільки навіть батьки пережити вік довготривалості цієї справи. Воно і так вже тягнеться.
Тобто 6 років назад розпочалися події цієї революції, то ну, зараз рік-два і буде вже 10. А на сьогоднішній день десь, знаєте, такого оптимізму, коли послухаєш чи нинішнього прокурора, чи попереднього, оптимізму нема, що воно закінчиться і через 10 років. І ще не зникнуть, бодай ще якісь так, томи? Так, ще якісь томи, ще щось станеться, щось згорить, щось зникне. Ну, ось, зрештою, власне, для того, щоб усім глядачам нагадати ну, події, які були саме в цей період, фактично, плюс-мінус там декілька днів, ось цей Євромайдан, який потім переріс в Революцію Гідності. Ми маємо таке відео, воно є на радіо «Свобода», зняте з найвищої точки. Власне, як нам тепер вже відомо, це була ялинка, саме та конструкція, під якою збиралися студенти. Як тоді все виглядало? Ось це віче, яке зібрало 3 мільйона людей. Увага! Слава Україні! Слава Майдану! Шановне товариство, брати і сестри українці! Нині влада нас зрадила. Янукович зрадив не тільки тим, що протягом 3,5 років його режим принижував нас в національному плані. Не тільки тому, що його режим позбавляв нас громадянських прав, знищив соціальну справедливість, зруйнував українську економіку. Сьогодні вони впали на коліна перед Путіним, перед Кремлем і стають Україну в Москві. Ми допустимо цього! І ми будемо боротися за наше майбутнє. А Україна – це! Україна – це! Європа! Україна – це! Європа! Сьогодні не тільки вони десь там про щось домовилися в Сочі. До речі, ми вимагаємо Майдану негайно припинити. Що ж то за таємні переговори? Які наслідок тих перемовин Путіна і Януковича? Українська не можна, не дозволено за спинами народу про щось домовлятися під імені народу. Вони нас тягнуть знову ж таки в репресії, в часи сталінізму. Найстрашнішою теперішня банда. Тут організований сталінізм. Хіба не так? Ви подивіться, що вони роблять ці наївники. Заарештовують людей безправно, а при арешті людям мішки на голови напихають. Що то таке? То що в 37-й рік люди пропадають безвісті. І ми до цього часу не знаємо, де з десяток людей, активістів Майдану ділися. Вони порушують всі процедури. Сподобалося. Відео сподобалося, власне, тим, що дуже таке передає ось цю енергетику. Ви були на Вічі, на такому подібному, тому що це одне із тих віч, яке зібрало велику кількість людей. Що там було тоді насправді і чи не було популізмом ось ці такі різні виступи, які ми чули і чули зараз, власне? Ну, знаєте, коли дійсно дивишся ці кадри, відразу так десь риниш в ті спогади, які були. Дійсно, я декілька разів під час цієї революції разом з побратимами ми відвідували Майдан. Ну, в силу тих обставин, що кожного були, як і хтось працював, хтось не працював. Тому і такий був, знаєте, вахтовий метод. Тобто одні їхали, другі приїжджали, але ми постійно десь перебували на Майдані. Мені здалося, що от якраз під час цього фрагменту був виступ Олега Тягнибока. Так, може, і помиляюсь, але здається, що саме так. Ну, я скажу, що виступали різні політики, виступало багато політиків. От. Інша справа, що відбулося після Майдану, хто очолював уряд, хто став президентом, і чи дотрималися вони тих обіцянок, чи не дотрималися. Тому що політики також були різні, одні були у владі, інші у владі не були. От. Тому... Чи був популізм? Ну, я вам скажу так, що популізм є завжди, і він завжди і буде.
Політики цим користуються, погодьтеся, і часом навіть маніпулюють. Знаєте, бувають такі моменти, що доволі тонка межа, де популізм, де правда. Де правда. Тобто це таке. Ну, дивіться, якщо, наприклад, навіть взяти до уваги ті вимоги, вимог було багато, одні з найосновніших, які вам одразу в голову такі прийдуть з Майдану, що ви возили в цих дорогах Луцьк, Київ, що було основним? Ну, все розпочалося з Євромайдану. Тобто, фактично, Революція Гідності саме поклала початок, коли розігнали студентський Майдан. Тому ця ситуація якби загострилася, і люди, мільйони вийшли на Майдани. Це ж не тільки в Києві був Майдан. Такі подібні Майдани були і в всіх обласних центрах, і в районних центрах, і по великих населених пунктах. Тому перша вимога, звичайно, була продовжити євроінтеграційний курс. Далі дуже важливою такою складовою була саме боротьба з корупцією, тому що, ну, на жаль, так склалося, що в нашій державі корупція – це одне з найбільших зол, яке роз'їдає взагалі державність нашу. Звичайно, було і ряд інших режим, вимог. Режим, власне, попереднього президента. Ну, це само собою, фактично, коли ту межу було перейдено, це основний ворог був визначений, і фактично всі сили були спрямовані саме проти того режиму Януковича, який був тоді на той час. Тепер уже 6 років по тому, що з того, що тоді вимагали, нині українці отримали? Знаєте, напевно, найшвидше було подолано і так по всій Україні так званий ленінопад, тобто фактично ліквідація комуністичної ідеології, яка ще довгий час була і роз'їдала нашу державу. Я так хочу сказати, що наша політична сила «Свобода» в тому відіграла велику роль, тобто починаючи від Леніна, який впав на Хрещатику, починаючи від того, що була заборонена комуністична партія, був прийнятий закон про декомунізацію. Тобто, тут, напевно, найбільше ми просунулися саме в цьому напрямку. Питання. А корупція? Що з нею? А корупція як була, так і є. Що тоді, 6 років тому? А мені, ви знаєте, інколи навіть здається, що стало ще гірше. Можливо. Повірте. Що в нас відбувається? В нас відбуваються... Влада міняється, міняються люди. Виконавці, так, погодьтеся. Нові люди приходять на ті самі схеми, вдосконалюють їх, і все по колу йде. Зрештою, якщо ви кажете, що все по колу, невже в людей не може увірватися терпець? Ще раз. Знаєте, в мене колись складалося таке враження, такий трошечки був песимістичний настрій після помаранчевої революції, коли знову нічого не вийшло. Я не сподівався, що може бути такий вибух. Друге, правда? І цей вибух був набагато потужніший. Угу. Тому люди можуть. А от якщо порівнювати зараз революцію помаранчеву і революцію гідності, то ось та революція і ця, що би ви відмінного назвали? Знаєте, я би сказав, що революція гідності була більше дорослішою, більше свідомішою, більш, напевно, такою організованою, і така взаємодія між людьми була сильніша набагато. Розумієте, помаранчева революція тоді, та влада, яка була, влада Кучми, вона не наважилась би, і вона того, на рахунок, щоб відкрити вогонь десь. Тобто тоді повністю це була така мирна, оксаметова революція. Люди вийшли, люди добилися, щоб знову ж таки відмінені були результати виборів і знову був третій тур. Тоді, що люди хотіли, люди тоді домоглися в мирний спосіб. Сподівання такі тоді були сильні. Революція гідності. Вимоги інші. Так, вимоги інші, але і, розумієте, сам хід революції, це було набагато складніше, це небесна сотня, це і не одна сотня, зараз багато кажуть, що там декілька сотень було, ще багато безвісти, які пропали люди, ще сьогодні не знайдені. А скільки було покалічених людей? Тобто, жорстокіше. Звичайно. Тобто це вже була революція, де пролилася кров. І тому, знаєте, бувають моменти,
в історії, коли ми можемо десь визначати якісь причини, наслідки, і ми можемо говорити про негативні якби наслідки. Так? Звичайно, смерть – це завжди погано, розумієте? Але навіть і в таких кривавих подіях завжди треба шукати і позитивні моменти. А які позитивні моменти? Позитивні моменти ми можемо бачити багато відразу молодих людей з Майдану, оділи військову форму і створювали добровольчі батальйони, пішли на фронт. І, розумієте, це такий патріотичний поклик душі. І я думаю, що саме отакі моменти і формують такі сильні європейські нації. Ну і зрештою, ви сказали, дійсно, добровольчі батальйони. Тепер ми маємо Волинський небесний батальйон, книжку, так, куди увійшли так усі герої, які загинули. Тобто так, її підтримувала навіть, наскільки я знаю, обласна рада. Тобто тепер, оглядаючись на цю історію, відкритий підручник, де закінчується життя людей у 14-му році, там 15-х, як у кого випала доля. Пригадуєте тоді помаранчеву революцію? Ви сказали, що Ющенка привела до влади, так? Тоді людська ось ця маса, яка вийшла, і всі люди. А тут привели Порошенка. І закінчилося для обидвох фактично. Для кого гірше? Для кого президента гірше? Бо і того фактично нині нівелюють, що Ющенка, наприклад, ти не знайшла його історії, знаєте, продовження я вам скажу політики так, нині. Для обох однаково. Тобто вони не виправдали довіру людей. Але мали шанс, що той, що той? Звичайно. Звичайно, мали шанс, бо і згадайте, коли Ющенко був, взагалі мова йшла про те, що частина олігархату взагалі вже були на валізах, дехто взагалі за кордоном був. І тоді ЄС, НАТО настільки теж піднімалося, звичайно, пригадуємо, взяти, так? Взяти Порошенка, він мав і більшість в парламенті. А що таке більшість в парламенті? Це коли в унісон працюють президент, уряд, Верховна Рада. Тобто це всі важелі впливу, які може мати політична команда, яка прийшла до влади. От, але, от, на жаль, сталося, як сталося. Але, знаєте, чого ще, на мою думку, от, не вистачає саме в наших людей? Вони приводять і далі повертаються до своїх справ, мов, справа зроблена. Насправді, коли привели, потрібний постійний контроль. Тоді громадянське суспільство показує, що воно не тільки може привести до влади того чи іншого правителя, але воно може його контролювати, воно може йому вказувати на ті чи інші речі. От, тому я думаю, що наш народ на шляху саме до того, що повинні постійно в тонусі тримати владу. Ну от зрештою, нинішню владу теж українці привели до влади, погодьтеся, тому що вони більшістю, звичайно, фактично тут теж Майдан був, але був в кабінках. Всі взялися дружно, об'єдналися і проголосували. Привели нинішню владу до монобільшості. Ось бачимо і крадіжки справи і все решта. Як ваші такі інтуїції, можливо, ми колись піднімемо це з архіву, чи вдасться за цей період президентства наймолодшого президента в історії України довести цю справу до кінця, тому що сьогодні він навіть сказав, що добре було би 20 лютого мати факти. 20 лютого розпочалися розстріли на Майдані. Це буде ще одна подія, коли всі дружно, і поліція, і обласна рада, підуть нести квіти. Але результату, як такого, може і не бути. От як ви думаєте, йому вдасться чи ні? І нинішній владі, яку ми всі привели до влади? Думаю, що ні. Така інтуїція ваша? Все просто доволі, такі погляди наперед? Дивіться, все доволі просто. Ви можете бачити сьогодні, це по телебаченню, інші засоби масової інформації. Сьогодні повертаються люди Януковича. Сьогодні повернувся Портнов, тобто десь вони приїжджають, їх ніхто не викликає ні на які допити. Тобто раз вони повертаються, значить вони впевнено відчувають, що їм нічого за то не буде. Тому, як на мене, це доволі така хитка ситуація. Так, я не думаю. Ну і зрештою, якщо пригадати 2004 рік, потім були так само Майдани. І Грузія, і Киргизстан, там десь і в Білорусі були відголоски. Україна теж стала прикладом таких майданів. Пригадуєте, там була 2003 рік, це там була Трояндова революція. Власне, тоді носили помаранчевий шарф. Залишилося у вас щось від тих майданів, на яких ви були? Щось, що дійсно нагадує вам про той, чи патріотизм, чи ту дорогу, чи
ту підтримку один одного, всі, хто були тоді разом? Звичайно, тим більше, розумієте, щось залишилося? Дуже добре, коли є навіть ті побратими, друзі, з якими були і на одному, і на другому Майдані. Звичайно, і є і фото певні. Є... Стрічка лишилася помаранчева? Навіть помаранчевий прапор є. Ого. От воно так складено в мене, воно, от такі моменти є. Ну, це пам'ять, це історія. А з цього Майдану, Революції Гідності, не було такого символу, який вести? Ну, крім, я не знаю, бруківку люди брали, пригадуєте, вже пізніше. Знаєте, лишилася, по-моєму, вона в мене є стрічечка, там, де пів стрічечки український прапор, пів стрічечки прапор Євросоюзу. От, ну, це ще від початку. Так, десь був, не знаю, чи є кусочок від Леніна, пам'ятаєте, тоді так само розбивали, на сувеніри брали. От, ну і, напевно, і все. Ну, є декілька фото із Майдану і Ковальського, і Луцького, і Київського. Тобто дещо є. Ну от зрештою маємо менше хвилини на завершення. Що сьогодні сказали би ви тим людям, хто чекає кращих змін? Не знаю, можливо, хтось, хто зневірився. Власне, ну і ще одне. Тим батькам, які не дочекалися своїх хлопців, це ще один момент, які, мабуть, теж хочуть якихось відповідей. Ну, користуючись можливістю, я хотів би привітати всіх наших телеглядачів з великим і християнським святом сьогодні є, ну і, звичайно, з нашим великим державним святом. До батьків я хотів би звернутися з такими словами, що ми віддаємо шану вашим дітям, які дійсно поклали свої голови саме за те, щоб Україна стала набагато кращою. І, повірте, це є не дарма, скільки ми будемо жити, ми будемо боротися і будемо згадувати про них завжди. Але я думаю, що дійсно найкраща пам'ять це буде тоді, коли ми зробимо нашу державу заможною, сильною і такою, якою, яка би була комфортна для життя і для наших майбутніх поколінь. Якою ми зможемо пишатися, звичайно. Правда? Ну, для того треба боротися постійно. І бути сильними, погодьтеся, і мужніми. Нагадую, що сьогодні у студії говорили із учасником двох майданів. Це Юрій Поліщук, нині заступник голови обласної ради. Дякую, що були з нами в цьому прямому ефірі. Дякую вечірньої за запрошення. Пори. Ну і зрештою, я тільки приєднаюся для того, щоб дійсно від кожного із нас десь залежить і доля цієї успішної України. І потрібно підставляти плече, коли це потрібно. А власне, не тільки владі, але й один одному. Тому що, повірте, тільки в спільній команді можна добитися цієї перемоги. Бережіть себе і до зустрічі. Обов'язково ще зустрінемося. На все добре.